Вітаю, моє ім'я Олександр Качанов, в ефірі новини на UA Суми. Електромеханіка міськ Сумиліфт Сергія Шубенка, якому вручили підозру за фактом загибелі дитини у ліфті, суд не відсторонив від посади. Таке рішення сьогодні прийняла суддя Зарічного районного суду міста Суми Ірина Климашевська. Прокурор Лілія Кравцова не просила відсторонити від посади чоловіка, наводячи такі ризики. Ризики в даному клопотанні обґрунтовуються безпосередньо тим, щоб запобігти вчиненню Шубенком на займаній посаді, вчиненню аналогічних злочинів і аналогічних дій, які можуть призвести до негативних наслідків. На мій погляд, це все загальні фрази, вони нічим не підтверджені, а наведені мною вимоги закону щодо необхідності довести слідчому судді докази існування цих обставин слідчим і прокурором не дотримано. Є ті матеріали, які доручив прокурор. Там вже зазначено, що він адміністрацією підприємства міськ Сумиліфт і так вже відсторонений від посади. Може там трошки дещо написано, так не зрозуміло, на період проведення слідчих дій. Нагадаю, мова йде про кримінальне провадження за фактом загибелі дитини в ліфті у багатоповерхівці на Супруна 32/1. 2 січня цього року тоді, за словами старшого інспектора сектору комунікації Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, дідусь дитини, повертаючись із прогулянки додому, завіз дитячий візочок в ліфт. Піднявшись на 9-й поверх, вийшов першим. Ліфт обірвався, врятувати дитину не вдалося. 4 січня у Ковпаківському районному суді міста Суми директору та електромонтеру товариства «Міськ Суми Ліфт» обрали запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту до 1 березня. Товариству «Міськ Суми Ліфт» анульовано ліцензію на виконання робіт, а саме експлуатацію машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Про це після проведених перевірок повідомила речник управління Держпраці у Сумській області Вікторія Жиловага. За її словами, у своїй діяльності підприємство допустило порушення, починаючи з проведення навчання працівників з питань охорони праці. Після того, як в одній із багатоповерхівок сталася трагедія і в результаті трагедії загинула дитина в ліфті, управлінням Держпраці у Сумській області було проведено позапланові перевірки підприємств «Суми Теплоенергоцентраль» та «Міськ Суми Ліфт». За результатами контрольних заходів встановлено значні порушення з питань охорони праці, які становлять небезпеку, зокрема, ті, що становлять небезпеку для здоров'я та життя людей. Таким чином, на підставі результатів контрольних заходів прийнято рішення про анулювання дозволу на виконання робіт підвищеної небезпеки. Тож, наразі підприємство не має права виконувати роботи підвищеної небезпеки. Наразі протягом 10 днів міськ Суми Ліфт має повернути дозвіл управлінню Держпраці, а також припинити надання послуг із технічного обслуговування ліфтів іншим суб'єктами господарювання. Наразі підприємство обслуговує майже 400 ліфтів. Директор підприємства Євген Костенко на телефонні дзвінки не відповідав. Команда Сумського району у півфіналі Кубку України з футзалу серед юнаків до 17 років. Турнір триває у Херсоні. Сьогодні у заключному матчі групового турніру вихованці комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа Сумської районної ради» зустрілись на майданчику з Херсонською освітою «Продексім-2002». Наші земляки відкрили рахунок у зустрічі, на що суперник відповів 5 влучними ударами по воротах. З 2 перемогами і 1 поразкою команда Сумського району посіла 2 місце у групі «Б» і вийшла у півфінал. У ці хвилини триває матч 1-2 фіналу між ДЮСШ Сумської районної ради та Чорноморським Іллічівцем. Про його результат ми повідомимо у наших наступних випусках новин. У Одесі відіграли 2 тур професійного чемпіонату України з баскетболу 3-3. Переможцями турніру стала команда «Дніпро».
Дніпряни виграли всі 5 зустрічей. Обігравши збірну України Ю-23 з рахунком 22-11, Франківський медуніверситет 22-10, збірну України Ю-18 21-13, Київбаскет 21-11 і баскетбольний клуб Одеса 21-15. У складі Дніпра виступав сумчанин Андрій Кажем'якін. Зазначу, що студента Сумдиву визнали найкориснішим гравцем цього туру. Матчі третього туру 27 січня прийматиме місто Дніпро. На цьому у мене всі новини. Далі з новинами вас знайомитиме Ірина Касьяненко. Гарного вам дня і до зустрічі на UA Суми.